Ліпе. Мартан. Пас на Педро. Дуже небезпечно. Педро! Педро! 1-0! Не влучає належним чином по м'ячу. Підбирають м'яч львів'яни. Мартан. Знову довга передача. Класна передача. Удар. І м'яч в воротах Олександрії. Адамюк. Знову він. Він на вістрі атаки опинився. І дуже здорово забиває Володимир Адамюк. Дубль його сьогодні. Але який пас Мартан від... Хотів обіграти на Сонова, але не вийшло це зробити. Бруно. Входить штрафний майданчик, поперечна передача і удар! До підопічних за цілих 15 хвилин перерви, які на нас чекають вже буквально за хвилину. Довга передача вперед. Довга передача, точно удар по воротах Георгій Бощан. В таких моментах нападник має забивати. Зараз відповідь Львова. Атака так само немаленькими силами, щоправда, Динамо вже встигло повернутися. Бруно. Бруно вже в штрафному майданчику, Бруно пробиває. Злощасний штрафний для Адіма Греміч, який завершився автоголом боснійського захисника Карпат. Небезпечно як, який момент зараз створив. Невдала передача в його виконанні, приймак. Мартан, довгий пас, небезпечно, Жуліо Сезар зупиняє м'яч, Жуліо Сезар! Як потрібно розпорядитися момент. Пробиває, реалізовує момент Болбат, при тому, що в рамці воріт був Бандур. А зараз удар в площину воріт п'ятого, і тепер Андрій рятує команду, забирає до рук. Вперше в нинішньому сезоні Львів пропускає два голи за гру. Вибито, але вибито ще таким чином, що атака могла розпочатися, вона продовжиться. Швидка, непогана. Такої заяви ми ще не чули, такої оцінки математичної. Але я би сказав, що вона чітко відображає насправді значимість цього протистояння для обох команд. А зараз момент у Львова. Удар! Гальчук рятує! Не дістав до цього м'яча Громов. Та й шансів в нього, відверто говорячи, не було. Зараз провал у Зорі і лівим флангом атака Львова. Це може бути небезпечно. 3-4 фактично вибігають гості в нас. Удар по воротам. По плюс одному очку і... Різниця між ними залишається ж незмінною, з 6 балів. Удар! А тут прийшов час. Петра. Удар по воротах здалеку, непоганий. Задля того, щоб не програти. Бо дай не програти цей непрограш, якщо станеться, нічийний результат, нагадаю, дозволить Маріуполю вийти на шосте місце. Удар по воротах. Рустам Кожамов на місці. Виходить і надійно грає на другому поверсі. Сильно вибиває вперед. Чи Мікушко встигне до цього м'яча? Швидше за все встигне. Так і є. Мікушко бореться проти нього. Але, на жаль, травми зіграли свою роль. Тим часом Лєдєв пасує на Луньова. Луньов, Луньов, Луньов! Куди ж побіг з м'ячем назад? На п'ятьох футболістів суперника м'яч. Можливості для контратаки Артем Громов. Громов на себе ініціативу бере. Громов іде лівим флангом. Задалеко відпускає м'яч, який класний. Підкат у нас Мартан виконав. Сітало. Сітало. Скидка назад на Задираку. Задирака невдало обробляє м'яч і перехоплює його Мартан. Немає... Антоно Шася Смирним. Кінжоров в атаку сьогодні ходить дуже рідко. Знову передача на Смирного. Смирний пішов на суперника і не зміг того обіграти. Занадто прямолінійно. Прямому сенсі. Просунутися заважають суперники. Мартан на випередження. Це так ситуативно, вже не вперше. Миколенко навіть вище грає, ніж Депена. Депена зараз помиляється при передачі. І Шахтарем багато браку було у цьому. Марлос. Гра, звісно, змінилася після того, як Шахтар забив перший м'яч. І зумовлено це тим, що одразу з'явився.
Сидорчук сьогодні у нас такий в другому таймі глибинний плеймейкер, але багато цих передач поперек поля і небезпеки особливо і не несуть. Маріуполя 0-1. Тож за три останніх матчі одна нічия, одне очко. Це нічия з Динамо. Один забитий м'яч раз у ворота Динамо. Вона не сіла сам. Кіцький. Веде боротьбу з Мартаном. Рушить правило. Назад до Кадара. Які варіанти. Через центр зіграти було, напевно, не єдине. Томіс Мнуга йому віддавав на 10-й номер Львова. І зараз зворотня контратака Михайличенко. Михайличенко ріже кут. Михайличенко віддає у центр, але до Бутківського пас не дійшов. Ліпи віддав на партнера. І зараз може бути зворотня контратака Бруно. На оперативний простір віддає направо на М'якушка. Сергій тягне м'яч сам. Є поруч швед, є толочко. М'якушко. Є можливість для удару, але відмінно блокується Мартаном.